Од Ице и Отце нашому Епифанію. Храм Пресвятої Трійці будували майже 15 років з перервами через ситуацію на сході України, розповідає благочинний Полонського району митрофорний протоієрей отець Андрій Моравський. Коли освячується храм, тим більше храм, який відновлювався, тому що у 37-му році тут був храм Свято-Троїцький, який був десятинним і належав до ще тоді, в той час, колись до Волинської губернії, до цього повіту. Але сьогодні цей храм 15 років ми майже з парафіянами, усіма людьми його відновлювали, відстроювали. Після освячення храму відбулося нагородження благословенними грамотами за словами перед церквою. Одну з таких грамот отримав Юрій Москалюк. Дякую нашому митрополиту Епіфанію, це від його рук отримати, це взагалі чудо. Навіть можна було вже і не грамоти, а те благословіння, це дуже, дуже і дуже радий цьому, тому завдячую йому і всім архієреям, які були. Тому для мене це, я не знаю, найвеличніша нагорода. Юрій Москалюк був одним із фундаторів церкви. Кожної неділі і на свята відвідую храм Божий, запевняє чоловік. Можна очікувати більше прихожан, само собою, щоб люди наші, які там, скажімо так, десь ще, можливо, в якійсь російській церкві чи де, щоб приєднувались до нашої громади, до нашої церкви. Ми збудували поки що тільки церкву як споруду. Залишається ще важливе завдання, і не тільки в священника, не тільки в громади, а всіх з нас, зробити саме церкву як об'єднання людей, як об'єднання таке, яке задумував колись Ісус Христос з любов'ю до ближнього, з виконанням заповідей Божих. Після служби предстояти Української православної церкві блаженніший Епіфаній не робив підходу до преси. Оточує духовенство одразу прямував до свого автомобіля. Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.